Заячий холодок. Василь Чухліп. Колись давно-давно величезні ліси заячого холодку росли. І селилися в них зайці гамірливими селами і селищами. Тепер же заячий холодок лиш подекуди в лісі. Під гілястими кучерявими деревцями зайці люблять спочивати і вести довгі розмови про життя-буття. Хто зна, звідкиля приблудився до золотого бору капловухий заєць. І такий же задавака та нахаба. «Це мій холодок», – заявив, влігшися під одним деревцем. «І це мій», – вигріб собі ямку під іншим. «І це мій!» – побіг під третє, зігнавши звідтіля зайчат. «Хіба так можна?» Прибігли скаржитися вони дідові зайцю. «Не хвилюйтеся!» – заспокоїв їх дід. «Побачимо, що з того далі буде!» Пішли зайці на город по капусту. Капловухий заєць вибрав найбільшого качана. Силкується, ніяк не покотить. «Оближ», – сказав йому заєць-дід, – «це наша капуста». Поплентався капловухий заєць у свій холодок ні з чим. Лежить, насурмонившись, лапу на лапу закинув. Аж чує, зайці збираються на город по моркву. І він з ними. Учепився за найбільшу морквину, тягне. «Оближ», – сказав йому дід-заєць, – «Хіба це твоя морква? Це наша!» Розсердився капловухий заєць. Лежить у холодку, не поворухнеться. А зайці повсідалися на осонні, ласують морквою, капустою. Капловухому мулько стало лежати, і їсти хочеться. «Ідіть уже в холодок!» – гукає до зайців. «А хіба то наш холодок?» «Тож твій!» – відказують йому зайці. Капловухий заєць як підскочить, та як загаласує на весь ліс. «Це наш холодок, наш!» А зайці як засміються. «Отож то!»